Я був певен, що судачків буде що з'їсти. І не тільки. Теж, що ми тут гарно проведемо час. І буде свято для моєї Віталії. Вчора на картах побачила. Тут міг перечити вашій мудрості. Ви ж бо племена гадалка, знахарка, цілителька ось у Пустомицького району. І неабияка імпозантна жінка. Ой, і за кого Йосипом що? Ну ви оце вмієте. Сказати про те ночі такі пишні слова. Ну але то вже є, ну чиста правда. Ну то вже поясніть їм, чого ми тут зібралися. А то вони сидять, дивляться на нас і не тямлять. Яким боком ми тут з вами, а яким вони? Шановне панство, і не дуже. Всі ті, хто прийшли сюди по власній волі, ті, кого зігнали сюди підвищувати свій морально-духовний облік. Йосипович, ну не будьте до них такі суворі. Ну б'ю сагару. Вони знають традиції. І навіть, що таке маланка? Маю вельми великий сумнів. От якби ти їх спитала діагональ 15-го айфону Pro Max, я б не заперечив. А тут... Чи треба пошукати? Мислиш? Я певен, сердечно. Хочеш то перевір? Ану-ану! От тепер тут. Свірка. Сьогодні його бачимо на сцені. Добре, дякую. А як ви вважаєте, чому на святвечір прийнято ставити під скарбантину саме часник? Дякую. Ану, ще хто що знає? Розочка зараз, як увійде в кураж, то буде гірше, ніж на екзаменах деяких викладачів з математики. Думаю, я вас порятую, а ви вже будете винні. От капусний, ну не дасть мені закінчити. Ану, начувайся. А поки наші герої шукають один одного, розповім вам дещо. Дія відбувалась на Івано-Франківщині. За давньою традицією, перед день різдвяних свят, усі з самого ранку готуються до святвечора. Діти допомагають дорослим, батько заносить до хати різдвяного павука. Це з совєта до нас прийшла ялинка і Дід Мороз. А до того жодне українське різдво не обходилось без павука. Його перед день різдва плели всією сім'єю, і він мав забрати все недобре та нечисте з хат, а на Ботохреща спалювали. Господиня готувала 12 святкових страв, які обов'язково мають бути пісними. Коли все було готове, з появою на небі першої зірки родина сідала до святої вечері. На превеликий жаль, цьогоріч, як і минулого року, українці зі сльозами на очах святкують народження Божого Сина під звуки страшних новин. Адже хтось втратив домівку, хтось втратив рідних чи близьких, а хтось чекає на сина, чоловіка, брата, сестру чи батька, які пішли на фронт захищати рідну батьківщину. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень та вночі страшні вибухи чують, хто вже позабув запах свіжого хліба, у кого відомо, немає вже й слів. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку.
очами, бо вже не побачить ні тата, ні мами. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранен лікують. За тих, хто з вогню кожну душу рятують. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Тань, Господи, і що ти самого ранку вже в тих новинах? Так і дай зрок той телефон. Ти думаєш, ти там сидиш в тому телефоні. То що воно, щось зміниться? Воно нічого не зміниться. Відек має подзвонити, то він подзвонить. Та знаю, що подзвонить. А хочеш, я тобі щось заграю гарне? Хочу. Ходи, на, ходи. Наче веселіше стало. Проте я вже другий день не можу до нього додзвонитися. Хоч би з ним було все добре. Мені хоч одне слово від нього почути. Нічого не хочу, лиш би Андрійку дався чути. Так. Але мусимо готуватися до Святої Вечері. Давай будемо готуватися. Скажу тобі так. Час летить швидко, а в хаті ще купа роботи. Я розумію, тобі важко. Ти переживаєш. А ти думаєш, мені легко? Мені також важко. Але мусимо готуватися. Йой, людоньки! Мій синочок гарує, свята заходять, а ти невісточку все сидиш, лавку грієш. Та роботи багато, свята заходять. Йой, та робота є! Що ж ви всі так кричите? Голова від вас болить. Не даєте мені поспати. А подивися, вона ся ніколи не виспи. Мене канікули, ба. Чого одразу налетіли? А корову хто буде дояти, га? Я молока і так не п'ю. Не пощекуй. Треба старшим помагати. Роботи в хаті багато. Багато роботи. Є що робити. Мамо, та вгамуйтеся, та заспокойтеся. Чи ви забули, ви дівкою були? Айой, свята заходять, роботи багато, ні? Ми ту роботу всю переробимо, не переживайте. Василько, не нервуйся, йди краще до підвалу, принеси картоплі, бо береги самі себе не тліпить. А ти, доні, поприбери в хаті і піди мазин по олію. В мене немає часу, в мене репетиція, потім куплю. Тільки не забудь і того на репетиції не будь. Йой, розкомандувалася, гони з ними як псами. Та найроби. Йди роби, а тісто замісила на пампухи? Тісто вже зліплене до вашого відома. А то коли? Ще й не місце ліпше. А ви не нийте, що самого ранку встали. Я також разом з вами піднялася і роботу разом робимо. Йой, я з 5-ї години роблю. До корову подояла, хліб вимила, свиням дала їсти, пареники виробила. Йой, Боже, роботи багато. Та, нарешті все стишило, ні? Та я хіба ще свару? На свята сваритися не можна. Я сиді з ним її сварити. Але знаєте, таком... Цілий час думаю за свого внучка. Як там він на фронті, переживаю, молюся. Знаєте, йду, до новин подивлюся. Певно, хоч може додзвонюся, як не вийде, то хоча б новини послухаю. Повномасштабне вторгнення багато українців з окупованих територій або там, де тривають бойові дії,
були змушені покинути свої домівки і шукати прихистку в інших регіонах України або за її межами. Северодонецьке, Луганської області, моє рідне місто, було. В мене двоє доньок і син. Старший 22, молодший 5 років, а сину Степанові 18. Він курсант, він вчиться у Львові на пожежного. Добре, що хоч він у безпеці. То я тоді так думала. Чоловік в мене військовий. Бойові дії на сході нашої країни активізувалися ще до 22 лютого. Просто про те вам ще ніхто не казав. Про те не писали. Місто вже обстрілювалось. Були прильоти неподалеку від будинку, але ми такі наївні, ми просто думали пересидіти обстріли. Але коли стало все зовсім зле, чоловік нас випхав на автобус на Хмельницький, а сам розумів, що він має залишитись. Він чоловік і він має. А ми, як і були, з двома сумками та наплічниками, так і поїхали. Хмельницького у нас нікого не було. З родичів був лише дядько, а той мешкав у Волинській області, то на кордоні з Білоруссю. Я просто не посміла туди поїхати. На допомогу прийшла подруга, вона мешкала на Франківщині. Але коли там пролунали перші дві сирени, у моїй старшої доньки почалась панічна атака. Вона почала задихатись. В лікарні сказали, що в неї астма, тож ми просто були вимушені перетнути словацький кордон, бо там лікарі краще. На Словаччині я продовжувала працювати онлайн в Сердонецькій школі та працювала там місцеві прицілії. Але за кордоном не сила була жити. Там все чуже. Там ми їм чужі. Там люди втомились від нашого горя. Воно не їхнє. Воно далеко. Тож, після повернення в село я орендувала житло. Влітку 22-го року вдалося організувати волонтерський рух. До цього я 8 років в Сєвєродонецьку пила сітки на потреб фронту. Тож вирішила застосувати свій досвід тут, на Франківщині. Але знайти приміщення для волонтерського центру було дуже непросто, адже крізь розміщали вимушених переселенців. Але світ не без добрих людей. І вже кінці серпня 22 лютого волонтерський центр запрацював. Він отримав назву «Сєвєродонецькі павучки». А Стьопа приїздив у відпустку і допомагав, як і сьогодні. А нині нас запросили добрі люди на вечерю. Підемо подивимось, як тут, на заході України, святкують святвечір. О, тетя Лена, привіт! Привіт! А куди ти йдеш така довольна? Неуж на свідання? Та ні, йду з репетиції. Вивчили з дівчатами нові колядки, сьогодні ввечері йдемо колядувати по хатах. Ай, ви молодці, чула, як ви співаєте. Красота. От я слухаю вас і любуюся. Дякую, дякую, ми стараємось. А знаєш що? Мене ваша баба запросила до вас на святу вечерю. Ой, там вже точно почую, як гарно ви колядуєте. А може вам щось взяти, прикупити? О, добре, що ви мені нагадали. Мама ж просила після репетиції олію купити. А я так заспівалася, що все з голови вилетіло. Добре, біжу. Та я швидше прийду та теж допоможу. Чи не дзвонив мій синочок? Та ні, не дзвонив. А це що, так рано колядують? Рівно. Наталю, донечко, де ти там є? Та біжи швидше сюди, несе якесь частування, якісь гостинці несе. Та дивися, вже колядники біля самих воріт. Біжу, біжу, тату. А чи дозволите, пане господарю, заколядувати? Заходьте, заходьте, просимо, колядуйте. Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало,
Якого ви суму та жалю навели на моїх дівчаток? Ой, моя старенька сидить, вся сльозами вмивається. Давайте якоїсь веселішої, якоїсь іншої колядки. Так час такий, господарю. Без таких колядок ніяк. Ми заспіваємо інший. Та винесіть гостинців більше, бо то буде мало. Та щоб сочі. А чекай, а ти се мене лиш би їв. А щоки тобі не злипнуться? Це поцілунки, аби від них злипали щоки? Кому, як не тобі знати, що найсолодше моєму серцю? Та куди ти пішов? Ми ще ж колядувати маємо. Софійка, вінчуй. Дай вам, Боже, в щасті і здоров'ї дочекати від Різдва до Нового року. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення. Від цього року і до ста літ. З року і на рік, поки Господь позначив вам вік. Щоб в вашім домі і не тільки був мир і спокій, без війни. Щоби зі сходу повернулись усі наші дочки і сини. Ніжка та ясна я зорями світила у Вифлеємі. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир.
кораблі, людям тут доволя. Та стривайте, хлопці, я отут так подумав, нашому Івану на Йордана 20. Це вже можна проводити обряд посвячення 20-річного юнака налегення. Так, після проходження обряду він отримує право танцювати, носити бартку, вбивати ворогів та підперезуватися широким паском. І стане справжнім опришком. Оксанко, розкажи, куди ти цього разу їздила? Ой, тато, була майже в самому пеклі, біля Авдіївки. Ну, а як там наші хлопці? Тримаються. Відбивають атаки ворога та самі йдуть в наступ, щоб вигнати ту нечисть з нашої землі. Важко їм, виснажені, буває, що мокнуть під дощем та снігом, холодно, голодні. Якби ви тільки поглянули в їхні очі, яка там жага до перемоги, незважаючи на всі випробування, які вони міцні духом, це додає нам неймовірної сили. Ого, мені здається, що знов колядники йдуть. Точно, а ми ще навіть не вечеряли. О, я ще маланкарів бачила. Так дивно, і там колядують, і там маланка, все на купу. Воно й не дивно, змішались ці області та традиції. Не твоє Закарпаття з колядою, а там гуцули з арканом та маланкою, чудно? Та час такий, люди спішать жити, люди хочуть жити. Та й ми занадто рідко тут збираємось, аби судити, коли коляда, а коли й маланка. Та ті, що судять, та вони завжди всіх судять. Дай вам Боже щастя! Дай Боже вам! Ой, Оленечко! Оксанечко, приїхала! Як я давно тебе не бачила! Сонечко, ти я? Загалом добре. Та роботи багато, тому не часто дома буваю. Ой, ви молодці! А що там треба нашим хлопчикам? Може, я чимось допоможу?
Вон в мене і картошечки, і капусточки, і борячку багато. Мені люди дали, то я й хочу поділитись. Ви знаєте, там хлопцям все потрібно. Вони вдячні за будь-яку допомогу. Але чую від людей, що вони втомились. Втомились допомагати, втомились донатити, втомились від війни. І нам, волонтерам, і того ще важче. Ой, ще би наш Андрійко був би вдома, то я би була найщасливіша. Та годі вже сумувати. Я вірю. Живий наш син. Ось не знаю чому. Серцем чую. Живий. Перша зіронька зійшла. Може, будемо вечеряти? А помолитися? Ой, точно, вибачте. Вивіцай, Сина Святого. Кончи наш, ти що, Сина Росія. Да святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ж ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас з лукавого. Амінь. Вивіцай, Сина Духа Святого. Сідаємо до вечері. А у вас що найперше їдять? Та у нас традиційно в нашій родині, в нашій сім'ї завжди котю їдять, завжди. Та певно, а я що, макітру так вон дурну нову купувала і новий макогін, і миску на котю? Та. А я чув, що ще наші хлопці готують свертет, будуть ходити, правда? Олено, та хоч не вилкою, кутю ж та ложкою їдять, а після вечері ми усі ложки в'яжемо докупи, аби вся сім'я разом була цілий рік. Так, там того року ми теж в'язали, аби родина була вся в купі, то така вже традиція файна. А скільки будемо в тому році колядникам давати? Таня, ти не міняла дрібних грошей? Та сину, та того року вже грубі дайте. Там того року дрібні давали, давайте грубі. О, маленька йдуть. Піду і запрошу до хати і з ними колядуватиму. Печки пасла, доки зоря не загасла. А як зоряся згасила, маланка пишки та й погубила. Пішла шукати в чисте поле, там Василешко сіє та й оре, сіє та й оре. Жито пшеницю, всяку пашницю. З різдвяними святами, щиро вас вітаємо. Щастя і здоров'я ми усі вам бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, а Мати Божа з небес всіх нас благословляє. Наша маланка байна та красна, варила пироги, сира та й масла. Самого сира та й наварила, свого Василя та й пригостила. А я дівка справна. Вам допоможу, хату підмету. Ти, батлати, пелехати, ти не вмієш замітати. Та я дівка справна. Та ж маланю, від середини хати до порогу мити. І яка нечиста сила принесла тебе на мою голову? Ой, Василю, все пшено робив, та тобі не до гута. Та ти, коли посуду миєш, то всі тарелі поб'єш, а в хаті як прибираєш, то так на капаришу ніде й ногою стати. Та як? Та я господин! А вона сюди війника, я тобі покажу їх замітати. Добрий вечір вам, чи ви раді нам? Ой, не сам ідем, ще й козу ведем. Ого-го, коза, ого, сіра я. Ой, розходимся, ой, веселимся. А я ж коза Дереза. За три копи куплена, на півбока луплена. Тупо-тупо ніжками, сколю тебе ріжками, хвостиком за мету. Тобі і смерть. Пішли доктора, доктора! Зараз.
Зараз ми послухаємо тебе, коза. А може нашої кози гарячка? Треба й поміряти температуру. Є в кози гарячка. Під 60 градусів. Треба й робити укол. Ви ж не дивитесь, так? Весь не дивіть, то інтимна процедура. Ніц тоді не помагає. До певного кінця. Треба козі шматок сала, щоб вона встала. Нема сала. Мишка вкрала. А може на столі? Уставай, коза, вставай, сіра я, господар іде, ковбасу несе. Ой-ой-ой, напевно зіпсувалося. Ви йдете горілки, а не ковбаси. Але у відрі... Не допомагає ваша горілка козі. Вона, напевно, вивітрилась. Здається мені, що хоче коза. Цапа. Цапа, ведіть цапа, цапа ведіть! Нема цапа. Нічого козі не допомагає. А давайте, пане господарю, ножа. Будемо козу різати. Вернись, коза! Розвеселись, господарю в ноги поклонись. Він дасть тобі медочку, вівса, а зверху ще й ковбаса. Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, вас володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство, золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха, хороші є діти, щедрий вечір, добрий вечір. Ми бажаємо щастя всій вашій родині, щедрий вечір, добрий вечір. Сійся, родися, жито, пшениця та всяка пашниця. Хай вам сіється і жнеться, хай щасливим всім живеться, хай нещастя вас минають, та хай біди не зустрічають. Хай погожими і ясними всі дні будуть для родини. На столі, щоб все лежали, кусень хліба і шмат сала. А при святі, як ведеться, чарочка і вина знайдеться. Будьте дужі і здорові, щирі, щедрі, гонорові. Бережіть, немов зіниця, диво батьківських традицій. Наша маланка бички пасла, поки зоря не загасла. А як зоря вся засвіла, маланка бички та й погубила. Як шкода, що наш Андрій не бачив цієї маланки. Матір Божа, та це ж наш Андрійко! Андрію!
Та годі плакати вам, мамо, живий я. Та плачу, що живий. І плачу від того, що не всім так матерям щастить, як мені. Скільки ще матерів зустрічають цього гнізду без своїх діток. Сідай, сину, сідай. За те, щоб ми жили на своїй землі і не озирались через плече. За те, аби ми говорили своєю мовою, а не штокання слухали по вулицях. Історія ж повторюється. Нас морили голодом у 32-му. Нас висилали з наших хат, а натомість заселяли москалями. Ви лиш подивіться, що вони зробили з Маріуполем. І які українці там ходять по вулицях. Нас змушували віддавати останні сімейні реліквії за грінку хліба. І ми несли. І ми несли мамине намисто, хатнє начиння, пацьорки віддавали тим проклятим нелюдам, аби прогодувати своїх дітей. А наше розстріляне відродження Олекса Тихий, Василь Стус, Юрій Литвин, враги совєтського народу, замордовані, Іван Гончар, Іван Світличний, Всеволод Нестайко, Анатолій Дімаров, вони ж не зупиняться, мамо. Вони ж самі живуть в багні, в помиях і хочуть, аби ми так жили. Історія ж повторюється. Люди. Люди! Роман Ратушний, Дмитро Коцюбайло, а ваш сусід якого ще не знайшли. Брат, батько, до якого ви приходите вже на кладовище, а не сидите за святою вечерю. Чиї імена будуть пам'ятати їх діти? Діти їх дітей, діти їх дітей. А далі? А далі ви знову почнете говорити на русском? Бо мова українська – то мова села? А москаль – то наш старший брат? Ні. Ні. Ми зараз там, аби мої діти, а ваші внуки, вже не знали, хто такий москаль. Так, багато вже з нас полягло, я не знаю, скільки ще поляже. Та люди, за свободу треба битись. Вона не дається без крові. Свободу потрібно вигризати. І ми так і робимо. Ми там, бо знаємо, що у нас міцний тил, сильне коріння, яке знає, що таке Коляда. Тому не плачмо. Живімо тут і зараз. І колядуємо так голосно, щоб чулись моїм хлопцям. Щоб заглушити сирени. Бо ми українці. За нами правда. За нами воля. Христос ся рождає. Ми бажаємо, щоб кожна українська сім'я, незважаючи на біль і сльози через криваву війну, відчула в серці радість народження Божого Сина. Хай дитятко Боже благословить своїми маленькими ручками наш незламний народ, щоб настав мир і спокій на нашій українській землі. Сьогодні всім потрібно лише єдине. І кожен Господа про це благає. Дай Боже миру нашій Україні. І хай постріли вже більше не лунають. Христос рождається! Славімо Його! Ha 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 ha